З Тарасом Хомітським ми зустрілися на привокзальному майдані, де він зробив селфі, яке виставив у соцмережі. Сітілайт стояв поперек велодоріжки і це ускладнювало рух, так, тому що ти їдеш і сітілайт, борт отакого йде тобі в голову, і тому доводилося їхати по пішохідній частині. Ну, за кілька днів сітілайти повернули от, в бік. От, тільки залишилися деякі сліди на самій велодоріжці, це нерівномірне покриття. Роман Крих – велосипедист з майже 50-річним стажем. Чоловік розповідає, відсутність велодоріжок призводить до нещасних випадків. Я особисто бачив смерть двох велосипедистів на дорозі. Дороги не пристосовані, вузенькі. Ще врахуйте, що оці от плотики, які сильно заважають велосипедистам, до речі. Тому що за них зачіпається руль, якщо машина прижимає. З велосипедистами водії, ну, якщо і рахуються, то це таке рідкісне виключення з правил. В основному стараються сигналити, прижимати до краю траси, до краю дороги. Дорожньо-транспортні пригоди за участю велосипедистів зазвичай стаються через недотримання ними правил дорожнього руху, розповідає інспекторка патрульної поліції Ольга Пелих. За її словами, минулого року двоє велосипедистів загинули і 17 були травмовані. Для того, щоб були безпечними поїздки, слід дотримуватися простих правил безпеки. В першу чергу велосипедисти повинні рухатися по велодоріжках, а у разі їх відсутності – по крайній правій смузі в один ряд. Також перед поїздкою слід переконатися в тому, чи справні гальма, чи є звуковий сигнал, а також велосипед повинен мати світловідбиваючі елементи. Слід одягатися в світлий одяг, кольоровий, щоб бути більш помітними на дорозі. 12-річний Юстин Пестрак живе на Новому Світі. Розповідає, щодня їздить велосипедом до школи. Їжджу по тротуарах, деколи виїжджаю на дорогу. Буває страшно, тому що машини близько їздять і дуже швидко. Мати Юстина Ірина Кухта каже, переживає за сина, який їздить велосипедом по місту. Страшно, тому що він їде там, де нема жодної ніде велодоріжки. У нас чомусь в місті велодоріжки в основному в парках, в місцях відпочинку, фактично все. Програма розвитку велосипедної інфраструктури була розроблена на 2021-2024 роки, розповів начальник міського управління ЖКГ Олег Соколовський. Що передбачала програма? Розробка веломаршрутів, Східний масив, Сонячний масив, центр Дружба, центр Новий світ. Було передбачено, які саме вулиці, де розмітка, де треба міняти саму проїзну частину, десь є завужені тротуари, треба розширяти, десь треба понижати, роботи там дуже багато. Також в цій програмі було передбачено велопарковки, які необхідно було розставити по всьому місту. На жаль, скажімо так відверто, війна все поламала, всі наші плани. На даний час капітальні роботи не проводяться. Петро Панових – член громадської групи при Тернопільській міській раді, яка здійснює громадський контроль за виконанням робіт на об'єктах благоустрою. У Тернопільській веломережі є дві проблеми. Перша – це незв'язаність веломережі. Є велодоріжки в різних районах, але вони ніяк не пов'язані між собою. І друга проблема – це орієнтація на капітальні ремонти. А зараз, під час війни, гроші на капітальні ремонти не виділяються, і тому велоінфраструктура не розвивається. Те, що мені хотілося запропонувати, це не капітальний підхід, який можна реалізувати створенням велосмуг розміткою навіть навесні, що би дозволило створити додаткові велоштихи дешево і не витрачаючи бюджетні кошти. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.